Обласний клінічний онкологічний центр надає спеціалізовану допомогу пацієнтам зі злоякісними новоутвореннями. Наразі заклад готує площі для встановлення сучасного обладнання, аби збільшити якісні та кількісні показники лікування. У нас залишається лінійний прискорювач приблизно на 50-50 мільйонів гривень, це те, що дає держава. А ми повинні підготувати бункер, високотехнологічне приміщення, в якому встановлюються по всім радіаційним нормам, як захисна споруда, високоенергетичне обладнання, яке опромінює пацієнтів. А друге – це терабал, там, де є не розігнані електрони, які там бомбардують пухлину, а вже променева там альфа і бета частиці, які можуть негативно впливати на пухлину. За день у центрі отримують променеву терапію більше сотні людей. Поліклініку відвідують понад 55 тисяч пацієнтів на рік. Тож питання про сучасне обладнання та будівництво нових локацій залишається актуальним. На сьогоднішній день вже облаштовані два каньйони, там де буде встановлюватись і вже встановлюється рентгенотерапевтичне обладнання і внутрішньопорожнина гаматерапія. А також закінчуємо вже проєктні роботи і будівельні роботи по влаштуванню бункера для терабалта, який закуплений за кошти обласного бюджету в цьому році. Із моніторинговим візитом до обласного онкоцентру завітали представники ОВА та обласної ради. На брифінгу обговорили нагальні питання щодо стратегії роботи із військовою адміністрацією та депутатським корпусом, а саме збільшення потужності центру та встановлення нового потужного обладнання. В цьому році через обласну раду ми виділили на цей заклад 48 мільйонів, із них 33 мільйона – це на придбання обладнання. Обладнання дуже таке перспективне, серйозне, яке буде вводитися в експлуатацію в 2024 році. На сьогоднішній день всі ми прекрасно знаємо, що у нас в Кіровоградській області з онкохворобами дуже і дуже важка ситуація. І нам треба думати, як цей заклад далі розвивати, як його далі піднімати. В найближчих планах центру – облаштування бункера для лінійного прискорювача. У третьому кварталі наступного року фахівці підготують повний комплекс оновленого променевого лікування для онкологічних пацієнтів.